Ні в голосуванні за нового спікера, яке там може бути, ні підписи нову коаліцію, на мене можуть не розраховувати, тому що це дійсно достатньо нечисті речі. А чому? Що стосується... Адже ви казали тоді, що ви пішли з партії регіонів саме тому, що не домовилися про широку коаліцію. Сьогодні на засіданні опозиційного уряду Віктор Янукович сказав, що наступного тижня буде остання спроба об'єднати депутатів у нову більшість. Якщо це вдасться... Івана, раз ти вже упомянула Віктора Януковича, у нас є одна його цитата. Так, може, ми закінчимо з цією? Це означає, що ви можете повернутися? Ні. Знаєте, я йшов не через те, що не створили широку коаліцію. Ну, перше, та ширка, про яку говорили. Ну, правда, ширка – це непогане слово. В шведській мові ширка – це церква. І можна говорити, чого варта дорога, якщо вона не веде до ширки. Але по-шведськи, по-українсько-шведськи, в випадку цьому, який зараз йде, тоді ми... Я це аргументував, мали певну надію на те, що все-таки вибудуємо якусь дуже серйозну довготривалу стабільність. Нею можна було не захоплюватися, але не було б того, що маємо зараз. Зараз іде черговий знову певний дерибан, знову підігрування президента.